Двоє в одній кімнаті, крім дівчини. Звичайно, життя людське в психічному його вияві є постійна зміна занепадів та піднесень, тож нормальна крива його мусила б нагадувати синусоїду з довершеною ритмікою її хвиль. Та що людина може бути нормальна тільки теоретично. То й графіка її дійсного психологічного стану в системі координат виглядала б неймовірною криволею, якої згинів, не змогла б узагальнити формула самої найвищої математики, до того ж, депресивний стан у людини залежить найчастіше не від вичерпання енергії, а від надміру її, який, шукаючи виходу, спричинює побільшений тиск на стінки психічного апарату. Людина тоді почуває себе так, як почував би бальон із стиснутим повітрям, якби йому дати нещастя почувати. Він, безперечно, мучився б найтяжчими муками, аж поки якась спасенна рука того повітря з нього не випустила б. Депресивний стан має певну градацію, яку визначити в щоденному житті буває дуже корисно, бо, одна річ, є депресія абсолютна. Коли під тиском енергетичної зайвини вшкоджено основні підйоми психічного механізму і людині вже важко вернутись до радісного світосприймання, а зовсім інша справа з депресією тимчасовою, що може бути іноді й дуже пристойно розряджена, надимаючи як ходовий вітер людські паруса. Щоб відрізнити їх, тут можна порекомендувати спосіб, який годилося б назвати реакцією на матеріальне поліпшення. І якого суть зрозуміла без дальших пояснень. Другого дня Марта прийшла до махортресту в сильно кепському настрої, але несподівана звістка про підвищення розряду її все таки радісно потішила замість 60 карбованців дівчина мала одержувати 70, і на душі в неї ці 10 карбованців надвишки лишили приємний і теплий слідок. За два місяці вона зможе, наприклад, легко купити торбинку на зміну старій. Вже досить зужитій. Ще, наприклад, якщо глянути на справу глибше, то їй вільніше тепер узяти кредитування, щоб упорядити на прийдешню зиму, як далеко людська думка сягає пристойне пальто, могло бути ще й багато інших комбінацій, які дівчина мала пильно обміркувати та зважити. Все це створювало для Марти хай дуже дрібний, а проте свіжий життєвий клопіт. До якого радовзялася її стомлена душа? Але звідки трапилась їй ця добра нагода хто в цій насиченій людьми вкладистій установі раптом потурбувався про неї, задумав зробити невеличку приємність дівчині, що почувала себе геть самотньою. Виявляється, що походження цієї радости, як і багатьох радостів та прикростів, було суто механічне, Марті, недосвідчені робітниці, були не дали спочатку повної ставки, коли переводили на посаду діловодки статчастини, а тепер цю ставку їй нарешті призначено. Отже, це був просто безсторонній наслідок діяння вищої справедливості, втілений в тариф на цінувальному статуті, і дівчина власне могла б іще скаргу заявити, чому ця справедливість об'явилася тільки через півроку її ретельної і відданої праці на дорученій посаді. Так сказала їй машиністка Ліна, що перша порадувала Марту новиною. Ну, я рада за вас, мовила Ліна наприкінці. Коли б це раніше, то я б позаздрила, а тепер у мене з моїм Борисом спільна каса. Я від цього не програю. Ваш чоловік, певно, багато одержує? спитала Марта, щоб зробити товаришці приємно. О, він одержує 150 карбованців, але одержуватиме більше. Він же з вищою освітою, згорда додала Ліна. Під час обідньої перерви до Марти підійшов рахівник ворожій. Так вас з прибавкою, сказав він. Давно вже слід було дати, сухо відповіла Марта. Давно кажете, а знаєте, хто це, по-моєму, постарався за вас? хитро спитав ворожій. Тут нікому не треба було старатись. Ви думаєте, мадмуазель, А що, коли це наш безпалько? Ось побачите, коли він вам ще й на дурочних не влаштує, так, вечорком!» Не платіть дурниць, суворо сказала дівчина. Марточко, побий мене Бог об старий сапог, коли я не бачив один раз, як він так скоса не глянув на ваші ніжки. Ото знаєте, коли ви на стільця стаєте папери з шафи діставати? Я теж каюсь, грішу іноді. Ви все міряєте під свій аршин. А ви не носіть куцих спідничок, щоб спокуси не було. Який цинік, обурено подумала Марта. Проте слова ворожієві її вразили. Вона мимоволі кинула оком на безпалька, що спокійно сидів коло свого столу й переглядав папери, попиваючи чай. Невже він міг дивитися на мої ноги? подумала вона. Ні, це абсолютно неможливо. Занадто він урочистий. І, незважаючи на абсолютну неможливість, у неї все таки лишився журливий сумнів. Взявшись до роботи, вона пригадувала вчорашній вечір Льова, мабуть, ненормальний, подумала дівчина. Бо хто нормальний був би безнадійно закоханий протягом двох років? Всі, кого вона знала, були закохані в неї максимум місяць. Та й зовсім інакше закохані, бо хотіли її обійняти, поцілувати, покласти їй руку на коліна. А один на першому ж побаченні схопив її і крикнув Будь моя. Вигнаний, він пішов, не дуже образившись, і сказав на відході Я так і знав, що ви міщанка. У всякому разі, хтось та був ненормальний або всі ті, або льова. Цього питання вона остаточно розв'язати не змогла. Та й рядки одноманітних цифр, які вона звіряла, чимало заведжали їй, але у вузеньких інтервалах між ними вона все таки встигла просунути якусь власну думку чи принаймні добрий уривок її. П'ятнадцять тисяч сімсот двадцять два. прочитала Марта підсумок, і на мить здивовано спинилась. Вона зовсім не могла пригадати, як виглядав той професор, що Люба до неї вчора приводив п'ятнадцять тисяч сімсот двадцять два. Проказала вона ще раз, але не змогла пригадати ні його обличчя, ні зросту, ні костюма. І так кілька разів за працею вона пробувала заради цікавості відтворити образ свого нового знайомого, але жодної рисочки з того образу вона в собі не знаходила, немов він був стертий з її пам'яти, як стирають із дошки крейду. Дивна річ цікаво було б побачити його знову. Але він, певно, не прийде, бо дуже пишний, подумала вона. Ця думка знову до неї вернулась, коли дівчина виходила з установи, але не була обарвлена жодним почуттям така собі байдужа думка, одна з безлічі, що крутяться і зникають у голові. На дворі день стояв незвичайний, м'який і соняшний, тихий, усмішливий. Він, здавалось, глузував із снігу, розстеленого по вулицях. Із теплих одеж перехожих, із галюш, хутрових комірів і кашне. День цей ніби мав щось дуже хитре на думці і зазирав скрізь по вікнах, очах і душах, лаштуючи всюди і всім якусь приємну капость, і дівчину щораз глибше обіймало чудне почуття, що ось зараз вона когось зустріне, кого саме, не знала, але йшла піднесено, купаючись у проміннях та поглядах. І в душі її зароджувалося лунке почуття своєї переваги, влади, зверхностей. Не мов би кожен, кого бачила вона, пота її жадає, прагне до неї з давніх давен, може, навіть від світанку землі, коли вона жила десь інде, зовсім інша, серед інших людей і природи. Але вона, вона, бо їй здавалось, у ту мить, що вона вічно була і вічно буде що єдиній їй із людей, минущих створінь на землі, дано цю щасну долю завжди тривати в молодості, осяйній красі. Цариця землі, згадала вона льовані слова, і вони видались їй не такими вже неймовірними. Раптом Марті спала на думку, що, може, зараз рушає Дніпро, вона мерщій, щоб не спізнитись на видовище, зійшла з хрещатика вниз, аж поки побачила річку. Але Дніпро рушати ще, звісно, не збирався, навпаки, з його крижаної маси зіймався холодний і різкий вітер, що за кілька хвилин, поки дівчина тут постояла, розібрався та зміцнів, умить розвіявши жарти пустотливого дня. Небо зненацька потемніло, західнє сонце зблітло, і сніг, що здавався цяцьковим допіру, дихнув морозом з під її ніг. Це ж тільки друге березня. Подумала Марта і пішла геть відбувати свій щоденний розпис, обідати і вивчати стенографію та машинопис. Вдень вона тільки що встигла розпалити грубку, як у двері постукано. Заходьте. крикнула вона, і до кімнати вступив професор біологічної хімії Юрій Олександрович Славенко. Ах, це ви, сказала дівчина. Вона побачила його двічі за один раз. По-перше. Перед собою, а по-друге, й образ його, що таки зрадницьке зник з її пам'яти, в ту мить проступив у ній виразно яскраво. Чому ви думаєте, що це мусив бути якраз я? трохи прикро спитав Славенко, вітаючись. Власне, я зовсім не думала, що це мусите бути ви. Для мене це ці цілковита несподіванка. Для мене теж, сухо відповів він. Абсолютна і непередбачена несподіванка. Справа в тім, що вчора я забув у вас свій цигарник непрощенна неуважність. Він, певно, десь упав. Не знаю, сказала дівчина. Я ще не прибирала в хаті. Зараз побачимо. О ні, прошу, я сам спокутую свою провину. Не турбуйтесь, я не нароблю вам безладу. У мене й так його досить. Безлад в обстанові є ознака душевної неусталеності. Сказав Славенко, зазираючи під стільці й стола. Між цими двома змінними величинами є пряма функціональна залежність. Ось, до речі, ваш гребінець. Ах, це я поспішала на посаду. скрикнула дівчина, червоніючи. Ні, давайте я краще сама шукатиму. Дякую, я вже його знайшов. Він, мабуть, ухилився вчора від простого шляху до моєї кишені й потрапив під стіл. Виключний випадок. Дозвольте перепросити вас за турботи. Прошу, я дуже рада. З чого власне? З того, що це ваш знайшовся, ви могли загубити його на вулиці? Так, невизначено промовив Славенко. Коли я взагалі міг загубити його, то звісно, і на вулиці також. Може, ви роздягнетесь? запропонувала дівчина, виконуючи головне обов'язки господині. Я роздягатись не буду, бо дуже поспішаю, сказав Славенко. Але коли дозволите, викурю у вас цигарку на честь свого блудного цигарника, щоб ви знали, як цей негідник зіпсував мені сьогодні цілий день. А день був чудовий, сказала дівчина. Можливо, але ще зранку я витратив добрих півгодини на шукання його, тобто цигарника. Моя рабиня дістала суворо догану. Рабиня? Здивовано спитала дівчина так повелося в нас називати хатню робітницю. Я був певен, що вона десь запроторила його, а тепер муситиму її перепросити. Звечора вона виготовляє мені 60 штук цигарок, мою щоденну порцію, рахуючи й частування моїх знайомих, і от уявіть моє становище вранці, коли я не мав як узяти своєї передобідньої частини. Довелось купити готових цигарок у дуже незграбній упаковці. Що цілий день заваджала мені в кишені. Але ж це дрібниці, сказала Марта, посміхнувшись. Посміхнулась вона несміливо, бо взагалі мала перед гостем якось незручно вона почувала в ньому людину зовсім іншого кола, чужого їй і, мабуть, і вищого від неї, де люди живуть невідомими їй інтересами. І власне життя для неї втомить спорожніло. Так, це дрібниця. Для тих, хто живе дрібницями, сказав Славенко. А коли людина в своїй праці, власне, задля успіху своєї праці силкується усунути ці дрібниці й випадковості, то кожна дрібниця, яку доводиться поборювати, набуває значення повноціннішого психічного акту, що відтягає і розпрошує увагу. Він сказав це повчально і пильно глянув на дівчину. Мовляв, чи зрозуміла та? Марта дуже зніяковіла. Він суворий, подумала вона, і ця суворість не видалась їй неприємною. Наукова галузь, де я працюю, провадив Славенко, вимагає від дослідника, крім хисту, розуміється, двох основних прикмет передусім високого ступня духовної зорганізованості, щоб усе другорядне, якого в житті аж надто багато, було абсолютно підпорядковане головній меті. Науковий діяч не є, звичайно, чернець. Він не заперечує життєві потреби, але все ж мусить їх максимально спрощувати. А по друге, він повинен бути фізично міцний, щоб витримати вагу наукової праці, бо вона виснажує організм як ніяка інша це ніби парадокс, але можу твердити, що якраз ця праця є для нас протиприродна. Видима річ, наш організм пристосований не до мислення, а до м'язової роботи, і коли він мислить, то зазнає подвійної шкоди. Не тільки робить те, що йому належить, а ще й робить те, що йому не належить. З цим словом він постеріг на столі розгорнуту книжку. Читаєте? недбало спитав він. Дозвольте поцікавитись змістом вашої лектури. «Сусюра», – прочитав він, узявши книжку. Не можу похвалитись, що автор цей мені відомий. А, це вірші. Про що пише цей поет із таким савецьким прізвищем? Про революцію і кохання, сказала Марта. Хоч він і поет, сказав Славенко. Проте мусів би все таки подумати перед тим, як писати, що спільного є між революцією, найвищим напруженням громадської енергії, якому індивід мусить до останку підпорядковуватись, і коханням, чуттям вузько індивідуальним. Ворожим будь-якому громадському контролеві. Я міг би його зрозуміти, коли б він писав або про революцію, або про кохання, але таке протиприродне поєднання не вміщається в моєму розумові, і він цікаво, на вашу думку, пише. Мені здається, що цікаво. Про кохання. Ні, чому? Про революцію так само. Він пильно глянув на дівчину. Я не здивуюся, якщо кохання цікавить вас більше за революцію, насмішкувато сказав він. Він говорить зо мною, як з дівчиськом, спантеличено подумала дівчина, і цим він її не ображав, а кривдив. Ви маєте всі підстави. вів Славенко, але в цю мить у двері постукано. Зайдіть. крикнула дівчина, і до кімнати вступив молодий дніпропетровський інженер. Чоловіки поручкались, і дівчина не обминула нагоди крадькома їх порівняти. Обидва на зріст були майже однакові, тільки Дмитро кремезніший, взагалі в будові тіла й рисах обличчя менше оброблений. Якщо за професором було вже покоління чи два інтелектуальної праці, то інженер ще тільки перший серед роду свого до неї брався, зберігаючи на собі сліди тяжкої фізичної праці батьків. Преяславського коваля, який помер на розрив серця, і тамтешньої пралі, що жила й досі в старшого сина, коваля так само. Противно народним пісням чотири сини мав коваль, яких тримав у великій покорі. Ви будете у мене людьми, казав він. На початку революції коваль так розподілив наявні сили своєї родини. Ти, сказав він старшому, матір годуватимеш, як я помру. З місця не трогай. Ви двоє до середульших. За свободу йдіть, однаково воєнні, тільки глядіть, щоб хоч один зостався, а малий хай учиться. І сталося по його слову. Старший матір годував. Середульших один був забитий, другий дійшов до середнього комскладу, а малий учився. Щороку двоє тих, що покинули рідний Переяслав, доконче одвідували домівку де їх ще й досі об'єднував спогад про батька, що немилосердно цукав їх, але ніколи не бив. Від цього виховання брати були трохи суворі, але витривалі й міцні на вдачу. Це зокрема придалось молодшому в його тяжкій боротьбі за науку, яку він з честю подолав, незважаючи на всі злидні свого побуту. Перший рік у виші, де він потрапив до робфаку, хлопець через малу підготованість свою почав фатально відставати. Його зняли навіть із стипендії, але й на мить йому не спало в голову покинути школу. Є щасливі, цільні натури, що в нещастях тільки загартовуються і з невдачі здобувають нову впертість до боротьби. Позбувшись стипендії, він перейшов у розряд тих студентів, що рубали дрова, вантажили вугілля, служили за двірників і кур'єрів. Часом він просто голодував у цілковитому розумінні цього слова жив фунтом житнього хліба цілий день, причим мав досить волі, щоб до другого фунта, залишеного на завтра, не доторкнутись і вчився завзято шліхував свій не так нездарний, як невправний і надто конкретний мозок. На другий рік Дмитро вже вирівнявся в науці, на третій знову дістав стипендію і, зрештою, кінчив виша не останнім. Поруч того, щоб краще зорієнтуватись в обставинах, він прочитав чимало книжок з різних питань економічних, природничих, філософських, навіть сільськогосподарських. Все це була так звана науково популярна література, іноді й звичайні прошурки, і тільки історії, що, зокрема, цікавила його, він приділив більше уваги. З Мартою він познайомився ще, коли та профшколу кінчала, і заходив до неї не дуже часто. Але систематично, власне, поки він був у Києві, мав у дівчини певний прийомний вечір раз на тиждень, здебільшого всереду. Откінчу інститут, улаштуюсь, тоді обов'язково поженемось, казав він. А там побачимо, жартома відповідала дівчина. В думках вона вважала Дмитра за гарного і щирого хлопця, тільки що дуже нецікавого. Він не говорив тих палких слів, яких багато сказано в її кімнаті так багато, що коли б вони були щирі й мали фізичну властивість пекти, то від усього будинку і навколишнього кварталу лишилося б сумне згарище. Він любив зрештою тільки своє діло на превелику силу виборене отже любив у ньому свою власну витрачену енергію адже надто багато він вистраждав задля індустрії, занадто багато доклав до неї зусиль. Щоб ставити щось понад неї. Пляни він будував собі широкі, але спокійні, ділові, чи сказав він практичні, без захоплення й мрій, які призводять до розчарувань, а вірив тільки в працю, якою все здобув, бо ніщо не спало йому від надмірного хисту чи несподіваного успіху. Хоч мав він ще тільки 25 років, але почуття романтичної виключеності надій на надзвичайну долю в ньому не було. Проста, настановлена сила керувала ним, і він мався таким способом зовсім добре. «Добрий вечір, товаришу, сказав Славенко, але заразом я мушу сказати й до побачення, бо восьмій мене чекає лабораторія. Він ще раз перепросив Марту за турботи і пішов незадоволений. Передусім по цигарника він міг просто прислати свою робітницю. Так, це було б чудово прислати робітницю. Коли він зайшов уже сам, то не треба було й хвилинки лишатись, не треба було заходити в розмову, ще й з ким, що для нього ця радпанночка. А от він сидів, аж поки не з'явився отой стрижений молодик. Професор почував прикрість. Це чорт зна що? Треба до рук себе взяти, роздратовано подумав він. За що, власне? Ти давно його знаєш? спитав Дмитро, коли учений вийшов. Та вчора ж разом знайомились. Але ви знахабніли, Дмитре. Повернувшись із Дніпропетровського, уперто кажете мені ти, скільки, пригадую, я вам такого права не давала. Ого, ціле тобі правове питання. засміявся Дмитро. Ви думаєте, вела дівчина, що коли дістали посаду на фабриці, то зробились уже більше за всіх? У пани вийшли? Як же? «Ах ти, дивачка. Та ми з тобою давні приятелі, так пак. І потім додав він ласкавіше. «В Дніпропетровську, коли я тебе не бачив, я так звик думати про тебе, так розумієш, звик, що ти ніби зо мною. Але це тільки ваші мрії. Мрії зовсім не мрії. Та коли на моє дружнє звертання треба твого дозволу, то прошу його. Ні, сказала дівчина. Уперта, як молода коза, сказав Дмитро. Молода і гарна. Ти тільки подумай, я до тебе з поважними, практичними пропозиціями, а ти мені зразу зневагу. Добре, що я не образливий. Сідай, Марто. Я, звичайно, не можу вигнати вас з хати, мовила дівчина, сідаючи. От і добре, що не можеш. Та й на що вигонити. Краще їдьмо разом до Дніпропетровського. Навіщо? Це зрозуміло. Поберемось. Дуже несподівана пропозиція. Дмитро закурив і якийсь час чи то вибачливо, чи то з жалем дивився на дівчину. Вона засміялась. Тоді хлопець підвівся і пустотливо обійняв її. Марто, ти хороша. Без рук прошу, стереотипно відповіла вона. «Граст, геть жарти, поговорімо практично, сказав Дмитро, сідаючи поруч. Неправда, що моя пропозиція несподівана. Я не раз про це говорив тобі, говорив цілком серйозно. Ти сама подумай, чи ходив би я до тебе щотижня, якби не думав з тобою побратись? Я не жевжик якийсь, час у мене обмаль. Я працював як віл, я був голодний, зморений і все таки приходив. Чому? Ясно, ти мені подобаєшся. Дуже приємно. Тим краще, Марто, я справді ні разу не помічав, щоб ти була до мене ворожа, і ти увійшла у мій плян. в п'ятирічку? А що тут поганого? Ми повинні розраховувати, щоб життя наше було міцне, щоб воно рухалось уперед. В такій справі, як одружіння, не повинно бути випадкового вибору. Що таке шлюб? Шлюб це спілка, така як спілка У СРР з РСФРР, наприклад, для спільної праці, для спільної боротьби. Це маленька спілка у великій спілці людей, і тут треба добре поміркувати, щоб не наробити зопалу дурниць. А то поженяться, як тепер це, а через місяць розходяться. Хіба це діло, Марто? Що це спорт чи розвага? Від шлюбу мусять бути діти, і багато? глузливо спитала Марта. Я думаю, не менше як п'ять. Тут такий розрахунок двоє помре, двоє заступає батьків. А одне це чистий прибуток кляси та націй, діти це перш за все. А то ми будуємо для майбутнього покоління, а про покоління те й не дбаємо тут у нас поганенькі, треба сказати, справи. Я помітив, що наші українці ще дуже непевно почувають себе в місті, бояться дітей мати, особливо такі, як я, що в скруті довелося жити. Думає, важко буде, а це неправильно. Дитина завжди виросте. Нам же до зарізу потрібна українська дітва, піонери, маленькі будівники соціалізму, і виховати їх так, щоб працювати вміли, щоб любили працю, були товариські, дужі, щоб набудували нам тисячі заводів і самі були як сталеві. Я вірю, марто в краще майбутнє, в те, що люди будуть кращі. Якби мені довів хтось, що цього не буде, я, може, злодієм зробився б, так і батько мій казав Якщо ти ні в що не віриш, тоді людей ріш. Тільки я не з тих, що в краще майбутнє вірять, а самі тільки язиками молотять, або гопки з радощів скачуть, що вірять. Вірити це значить працювати. Ти подумай, кляса відроджується, нація відроджується, стільки відроджень, що в голові закрутиться. Треба спокою, діло треба робити. А з тебе чудово буде мати, Марто, додав він раптом. У тебе міцні груди, ти гарно збудована. Діти твої будуть сильні. І ти легко їх родитимеш. Ви не на виставці молочних корів, зауважила Марта. Цей практик починав її справді тішити. Що на нього ображатись, хай балакає, думала вона. Крім того, настрій у неї був напрочуд прозорий вона ніби спочивала всім своїм єством, спочивала невідомо після чого, але безмірним спочинком. Це була хвилина, коли можна сказати мені нічого не потрібно, хоч нічого й не маєш, коли почуваєш змогу виразно мислити, рішуче діяти, розумно говорити, але дозволяєш собі нічого цього не робити і задовольнятись самим потенціальним станом своїх спроможностів. Знову ці слова. скрикнув Дмитро. Ох, Марто, ти теж, здається, зіпсута. Може, інакше треба було сказати. Віршами про красу. Але я кажу так, як умію. Я простий, ти знаєш мене, і щирий ніколи не брешу. Що ж, подивись і ти так на мене я сильний? Безперечно, поганий? Ні. Дурний? Теж ні. Правда, я не красун і не геній. Тільки ж красуни завжди бувають легковажні, а генії зараз невчасні. Я думаю, що генії зараз не потрібні. Минув той час, коли природу треба було брати з наскоку, коли людська свідомість була здатна на самий лиш порив. Ми живемо в час систематичної, практичної роботи, для якої потрібні розумні чесні робітники. А геній, може, й зіпсував би нам справу, і я можу ще бути другом, на якого можна покластися, який ніколи не зрадить. Думаю, що й ти така. А це ж 90% того, що треба для справжнього шлюбу. Але решта десять відсотків вони на місці? Ти примушуєш мене ще раз сказати, що подобаєшся мені, ти ж це чудово знаєш. Якщо тобі приємно це чути, зобов'язуюсь говорити тобі це ціле життя. Бо це правда. З нас добра пара, Марто. Ми так бадьоро, сміливо підемо вперед. Нам удвох і чорт не брат. Скільки ми зробимо? Бачиш, я пропоную тобі поважного і добре викресленого пляна. Га, Марто, чи, може, ти проти мене особисто щось маєш. Кажи просто. Ні, я проти вас абсолютно нічого не маю, відповіла Марта. Гаразд, За тепер, знаєш, не голосують. Це правильно. Хто не проти, той за. Так що, руку, Марто, можна ще й утримуватись. Я утримуюсь. А я думав, що ти справжня українська жінка. Розчаровано промовив Дмитро. Це ж ганьба, утримуватись. Хто втримується? Кволі, легкодухі, хто на яку ступити не знає. Може, ти якось додатка до моєї пропозиції маєш чи поправку? Маю величезного додатка і величезну виправку. То кажи обговоримо. Мій додаток дуже простий, почала Марта, але в цю хвилю постукано. Зайдіть. Крикнула вона. О, вже починається збіговисько. Хмуро пробурчав Дмитро, підводячись. Дозволь спровадити. Це я раз два. Без скандалу. промовила вона свій другий стереотип. Ну, кажи тоді, який додаток? Одним словом. «Добрий вечір, Льово, сказала дівчина. Льова привітався з порога. Ну що, як там погода? Насмішкувато спитав його Дмитро. Холодно? Погрітись прийшли. Марто, сказав він дівчині нервуючи. Післязавтра я мушу їхати. Лишатись далі не можу, та й нема за чим. Завтра я заходжу. О котрій годині. По обіді я завжди дома. Гаразд, по обіді. Дмитро пішов. Льова тим часом скинув кожушанку. Марто. Це він так на мене розгнівався? стурбовано спитав він. На вас, Льово. Йому вже друге перешкоджають переконати мене, щоб я заміж за нього віддалася. Я невчасно прийшов, прошепотів Льова. А вам хотілося б, щоб він мене переконав? Льова мовчав, тоді дівчина засміялась. Вам так сильно хочеться, щоб я закохалася в когось або заміж віддалася? А признавайтесь. Тоді б, Марто, тоді б ви були втрачені для мене, сказав він через силу. А то надії. Я не можу звільнитись від надій. Їдьте звідси, порадила дівчина, не можу. Але я не можу, погодьтесь закохати себе або заміж себе віддати задля вашого спокою. Ви страшенний егоїст. За це будете мені сьогодні читати. Ви вже давно не читали. Затим дала йому книжку, а сама вмостилася на ліжку. Я готова, сказала вона. Льова почав читати. Виразно, але одноманітно, він виводив рядок порядку, спинявся на всіх крапках та комах, але в голосі не виявляв жодних інтонацій. Таке читання було чудовим тлом на думки. І Марта невдовзі з цього скористувалась, які чудні трапляються випадки, подумала вона про сьогоднішню візиту професора, пригадала всю розмову з ним і мала приємність з того, що ця розмова відбулася. Тепер уявляла біохеміка надзвичайно виразно, якось зблизька, так ніби він не зовсім пішов, або хоч залишив по собі щось цілком матеріальне, що вона могла відчувати як реальність. І це почування відсутнього як присутнього тішило її, мов та радісна омана, що одне тільки бажання викликає бути в омані якнайдовше. За годину Льова прочитав їй два оповідання, але далі слухати дівчина відмовилась. Ідіть додому, сказала вона, підводячись. Я щось дуже стомлена. Тоді до побачення. Не ображаєтесь на мене? Марто. скрикнув Льова, навіщо ви таке говорите? Ви стомлені, я піду. Коли він вийшов, Марта стояла якийсь час серед кімнати, потім поволі підійшла до столу і накрутила годинника. Несподівано вона замилувалась на своє бляшане будило і навіть погладила його рукою. Ти моє друге серце, подумала вона. Було ще рано. Початок на одинадцяту, але дівчина роздяглась. Погасивши лямпу, вона сіла на ліжко. Тихе хвилювання, якесь м'яке, песливе, лагідне пройшло їй по тілі дрібним, неспійманним дрожем, ніби теплий легід її раптом обвіяв і спинився на її грудях пухким, лискотючим птахом. Вона засміялась, схилилась на руку і, нарешті, зовсім лягла. Так їй було дуже вигідно, сорочки вона не почувала зовсім. Цокіт годинника віддалявся від неї і геть затих, серце кидалось мляво, тільки той примарний, навіяний птах розмірно бив по її грудях тихим крилом. Щоб спинити його, вона поклала на груди руку і непомітно заснула в щасливій непритомі, в радісному, бездумному забутті. Оточена невиразними і невимовними передчуттями, що її ліжко обстали.